Уже звонят. Сьогодні авіація Держприкордонслужби знаходиться на етапі повного оновлення складу авіаційної техніки. Ми розпочали цей процес ще у 2010 році, отримали перші «Даймонди», «Да-42». Ми впевнені на сьогодні, що це була не помилка, і ці «Даймонди» дали нам можливість майже щодня виконувати завдання на державному кордоні. Ми вбедилися в надійності цих літальних апаратів, економічності, дуже великої економічності і ефективності. Виконували завдання по всій лінії державного кордону, виконували завдання виключно морську економічну зону на цих літаках. І сьогодні така з'явилась можливість. Даймонди ці знаходились в Україні, але не використовувались майже 3 роки. Не використовувалися. У нас же є повністю вся технологія їх використання. Підготовлений технічний состав, льотний состав. Є апаратура, контрольно-измерительна апаратура для виконання всіх видів роботи. Ми вперше в Україні на «Даймонді» виконали вже регламентні роботи 1000-часові. І все от на цьому аеродромі. Ми способні це виконувати. І сьогодні ми приступили до процесу перегону авіаційної техніки, там, де вони 3 роки простояли, не використовувалися. Я вдячний той організації, це Академії Кіровоградської, яка так сохранила эту технику, не використовує, не літає, але в технічному плані вони повністю готові до виконання завдання. І ми сьогодні виконали переліт, жодного ні відмови, ні проблем, ніяких не було. Я надіюсь, що з приходом цих 7 літаків в Державну прикордонну службу ми активно приступимо для виконання завдань по охороні державного кордону. Тим паче, зараз вирішується питання, і там дуже багато прийшло бажаючих, ті, які закінчили, пілоти, інженери Кіровоградської академії, вони перенавчались на цю техніку, вони мріяли літати на цій техніці. Вони прийшли, умоляли, просили, і з дуже великим бажанням продовжують службу тут у нас Державної прикордонної служби. Глава дав згоду, і ми зараз будемо вирішувати це питання, і будемо активно використовуються літаки в охороні державного кордону.